Навчальний день курсантів Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ розпочинається о 6 ранку. Саме тоді молодші командири будять свої взводи. Стемо в 6, хватає хвилин 3-2, щоб вдягнутися і вийти на плац. А вдома, коли ти жив, скільки часу збираєшся в школу? Ой, встаєш, буває, таке валяєшся, ще 5 хвилин поспати, а потім дивишся, о, все, запізнився і біжиш швидко. Після швидких зборів усі курсанти виходять на ранкову зарядку. Ранкове 45-хвилинне заняття фізичною культурою розпочинають з пробіжки. Далі – розминка. Ми проводимо комплекс на місці і комплекс силову вправу. Тобто віджимання, присідання. Пропустити ранкові процедури і не прокидатися о 6 можна лише в одному випадку. Якщо ти заступив у добовий наряд о 5 ранку. Струнко! Пане старший план, за час мочергування звичайних подій не відбулося. Курс діє згідно розпорядку дня. Доповів чергове другого корпусу рядовий поліції Даньков. Вільно! Вільно! Черговий призначається з числа найвідповідальніших курсантів або молодших командирів. Із 5 до 5 ранку наступної доби виконує ряд обов'язків чергового. В мої перші чергові обов'язки входить це контролювати розпорядок дня, контролювати чистоту на території, яка прилегла до цього корпусу, а також санітарний стан всередині самого приміщення. Також знати начальство, керівництво, місце знаходження особового складу. До суворого розпорядку дня курсанта вже звик, говорить Валентин. Випускник 26-ї Сумської школи свідомо обрав кар'єру офіцера поліції. Хотів виправити себе, хотів щось змінити в своєму житті, адже професія поліцейського – це благородна професія. Ну, просто мені хочеться допомагати людям, бути їм корисним. На цілодобовому чергуванні і колега Валентина по навчанню Максим. Хлопець приїхав на навчання з Білопільського району, бо має серйозну мету – продовжити справу батька та діда – служити в поліції. У мене і дід був воєнний, потім батько був поліцейський. Ну, як вже традиція, так ж було бажання сюди вступати. Я думав, буде гірше, а тут і душ, і харчування добре. Тобто, все подобається, навчання, також умови є для навчання. Приблизно раз на місяць кожен курсант чергує на контрольно-пропускному пункті Сумського центру первинної професійної підготовки Академія поліції. Серед його обов'язків – перевірка автомобілів, які заїжджають на територію, та документів відвідувачів. Пред'явити посвідчення просять і своїх викладачів. Вони, говорить хлопець, не ображаються. Такий порядок. У нас, виходить, все працює стосовно діючого законодавства, тобто є певні встановлені правила, стосовно яких ми пропускаємо транспортний засіб. Тобто номера, які є філії, там, службові номера, ми пропускаємо без списку. А всі інші зупиняються, перевіряються, з якого мета візиту транспортного засобу, і вже потім через дежурну частину ми пропускаємо. Так само особи лише з документами. Тобто це є посвідчення працівника або документи, які інші засвідчують особу. Після ранкової зарядки курсанти повертаються до будиночків. Там приймають душ, прибирають кімнати, збираються на заняття. Для комфортних умов проживання курсантів на території навчальної бази збудували нові житлові приміщення. Капітально відремонтували їдальню, спортивні зали та навчальні класи. Закупили сучасне комп'ютерне обладнання, сантехніку, пральні машинки тощо. Напевно, це найкращий заклад в Україні. Я не знала про цю філію. Мені зателефонували, пропонували сюди поступати. Я сюди поступила. Мені дуже тут подобається. І навчання дуже добре, вчителі дуже класні. На прибирання і ранкові збори у курсантів 30 хвилин. Далі шукуються на плаці для ранкового строєвого огляду. Слава Україні! Героям слава! На місця проведення строєвого огляду кроком руш! Приготуватись до строєвого огляду. Далі 35 хвилин на сніданок і стільки ж на строєвий вишкіл. Супроводжує, підказує, виховує і контролює молодих курсантів Сергій Товстуха. Робота не була пов'язана з освітньою галузю. Раніше я працював в підрозділах, практичних підрозділах поліції, на посадах заступника командира підрозділу. Я займався підготовкою кадрів. І потім закінчив вищий навчальний заклад, вирішив присвятити себе навчанню.
Тепер у нього 75 підопічних. Кожного дня контроль за дотриманням ними розпорядку дня, підтримання дисципліни, законності, перебування на заняттях, а також їх бит. То, чим вони займаються після проведення занять, це у них самопідготовка, відвідування секцій з панкратіону, футболу, секції з футболу. Хлопці нас займаються, команда сумської філії ХНУС, до речі, була створена саме завдяки появі у нас курсантів, яка зараз зайняла перше місце в своїй групі на чемпіонаті міста. От. Все, що безпосередньо зв'язано з життям курсантів, все це мої функціональні обов'язки. Робочий день курсового з 8 ранку до 17 вечора. Втім, це, говорить Сергій Олександрович, умовно. Буває таке, треба проконтролювати їх присутність на фізичній ранковій зарядці, так? Бути під час проведення відбою. Приходиться або ж залишатись після відбою, їхати додому чи приїжджати раніше, проконтролювати проведення ранкових фізичних заряд. Майже цілодобово Сергій Олександрович підтримує з курсантами телефонний зв'язок. Свого життя без них, говорить, вже не уявляє. Як одна сім'я, одна команда, можливо сказати так. Да? Тому що вони молодці. По-перше, на КМБ, коли вони прийшли, вони були діти. Зовсім діти. І мені в чомусь було важко з ними працювати. Бо раніше я працював вже з хлопцями, які пройшли службу в Збройних силах України і мали якісь навики, так, а сюди прийшли діти після школи. Але нічого, після першого семестру, під час навчання, під час знайомства з ними, все стало добре. Втім, без комічних ситуацій не обходиться. Коли хлопці себе стригли, проводили у себе охайний стан, це було дуже цікаво. Вони дуже самі з себе сміялись, тому що ніколи такими не бачили себе. 33 з 75 курсантів – дівчата. Привчити їх до щохвилинно розписаного розпорядку було важко, говорить курсовий, але цікаво. Деякі не встигали в якийсь час, щоб прийти своєчасно на шикування, пояснюючи тим, що я забула там зачіску доробити. Там, ще. Тобто були всякі такі моменти. Зараз вже все. У них також є старші дівчата, як командири навчальних груп, так, які безпосередньо ними керують, які виводять їх на шикування, на вечірню прогулянку, безпосередньо піклуються їхнім побутом, навчанням. Кожній дівчині хочеться залишатись дівчиною. Так. І от навіть ідучи у звільнення, вони питають мене там, десь затриматись, тому що я не співаю в салон, мені треба зачіску, мені треба манікюр. Дівчина. З розумінням ставити. Так, дівчина є дівчина. Рівно о 8:20 курсанти урочистим маршем рушають на заняття. Раз! Щот! І раз! Спершу теоретичні лекції. Курсантам я викладаю запобігання і протидію домашньому насильству. Є такий закон у нас. Важливість цього закону важко переоцінити, тому що в нашому суспільстві, на жаль, таке явище, як домашнє насильство, присутнє. І боротьба з ним – це важлива справа поліції. Щодня у курсантів по 5 пар. Крім загальних предметів та правових дисциплін, вчаться затримувати порушників, охороняти громадський порядок, поводитись зі зброєю. Зброю бойову незаряджену поставлено на запобіжник, передав. Зброю бойову незаряджену поставлено на запобіжник, отримав. Для більш ефективного і безпечного навчання курсантів в сумській філії Харківського національного університету внутрішніх справ облаштували мультимедійний тир. Як у нас починається заняття самі на першому етапі, ми спочатку їх ведемо мультимедійний тир всіх, щоб познайомитись з пістолетом. Тобі ж він не справжній, а навчальний. Ми навчаємо слухачів, курсантів, щоб вони правильно тримали пістолет і правильно прицілювалися. А потім, уже після декількох занять, ми їх вели вже в бойовий тир, там, де вони стріляли з бойовими патронами і з бойовими пістолетами. Зброя у мультимедійному тирі максимально схожа на справжню, але стріляє лазером. Зводимо мушку з цілком,
уважніше в десятку і плавно опрацьовуй спусковий гачок. Добре. Трішки нижче. В першу чергу, щоб почати заняття в лазерному тірі, ми навчаємося, як правильно поводитися зі зброєю, вчили 70-й наказ і зараз вчимося стріляти. В першу чергу, щоб стріляти, потрібно навчитися керуватися зі зброєю, передавати її іншій особі і бути дуже уважним. Спершу нам було дуже важко, ми дуже боялися цього, як особливо дівчата, тому що нам дуже було важко сприймати цю всю інформацію і тримати бойову зброю. Курсантка Яна вже завершила навчання у Путильському педагогічному коледжі. Тепер зрозуміла, справа її життя – робота в поліції. Розряджає зброю до огляду. Я є соціальним педагогом-психологом і я завжди хотіла працювати в превентивній діяльності. І саме там я також мала можливість працювати з такою діяльністю, але тут мені більш подобається, тому що тут є більше можливостей. І ще більше можливостей для навчання курсантів у бойовому тирі. Цей тир є практичним тиром, тобто кожен курсант або слухач стріляє з бойової зброї, тобто з бойовими патронами. Є мішень, обладнана з автомобілем дали, да, Харківський університет видали, для того, щоб більш удосконалювати свої навички під час, коли ти перебуваєш в автомобілі. Тож кожен поліцейський повинен бути готовий до того, що він зможе застосувати зброю не тільки, коли він в патрулюванні, да, пішому патрулюванні, але й знаходитись в автомобілі. На черговому занятті з вогневої підготовки курсанти відпрацьовують вправу номер 25 – ведення вогню з автомобіля по нерухомій мішені. На вогневій підготовці ми вивчали вправу номер 7, а зараз номер 25, тобто з машини, стрільба з машини. Наприклад, коли ми гонимося за злочинцем, і для того, щоб зупинити, ми потрібно нам стріляти в машину по колесам. Спершу майстер-клас від викладача. По команді вогонь. Курсант достає зброю з кобури, знімає запобіжника. Це все він робить за територію. Знімає запобіжника, досилає патрон до патроника і вицілює ціль. Вицілює, щоб зробити 3 влучних постріла. Сергій Івашина до 2016-го, коли у Сумах з'явилась патрульна поліція, працював фінансистом. Пройшовши 3-місячні навчання, одним з перших склав присягу патрульного. За роки роботи здобув чимало практичного досвіду, який тепер передає курсантам. Є досвід при спілкуванні безпосередньо з проблемними людьми, да? Не тільки з проблемними людьми. Тобто, хочеться передавати свій досвід своїм колегам, майбутнім поліцейським, які будуть охороняти наш город і не тільки наш, нашу державу. Я отримав сертифікат, один був сертифікат, я отримав в місті Кропивницький. Потім від департаменту патрульної поліції був направлений в місто Будапешт, там де теж отримав сертифікат і в подальшому став викладачем. Курсанти отримують зброю у бойовому тирі лише після повторення правил техніки безпеки. Доставати з кобури чохла зброю без дозволу керівника спрямовувати зброю, незалежно від того, заряджена вона чи ні, у бік людей та місця, де вони можуть перебувати. Відкривати вогонь без дозволу керівника стріль з несправної зброї та коли піднято білий прапор, увімкнення світла білого ліхтаря у темну пору доби. Одягати, поправляти, знімати протишумові навушники і захисні окуляри зі зброєю в руках, та коли подана команда «Вогонь, старт». Далі по черзі відпрацьовують вправу. Влучити в ціль особливо важко, коли автівка тренажер гойдається, імітуючи рух на швидкості 100 км на годину. Правдоподібно все – і шум, і вітер в обличчя. І шумові, і гойдання, тобто і сирена – ну все, як в реальному житті, для того, щоб відтворити це все. Попри навантажений графік і чіткий розпорядок дня, курсанти задоволені навчанням. Мені дуже подобається, тому що тут гарні викладачі, гарні умови для навчання. Нас всім забезпечують і медичним забезпечення, освіта, головна освіта, що ми отримаємо вищу юридичну освіту.
Не менш цікаві і важливі заняття – тактична спеціальна підготовка. Тут майбутні охоронці правопорядку відпрацьовують дії в ситуаціях різного ступеня небезпеки. Слава Україні! Героям слава! Дивіз Академії! Знання, закон, честь! Принципи Академії – перший! Чесність! Другий! Патріотизм! Третій! Професіоналізм! Далі вчаться діяти у ситуації, що доволі часто трапляється в поліцейській практиці. Затримують водія-порушника. Правою рукою достаньте ключ замка запалення та покладіть його на дах. Повільно, лівою рукою відкніть двері автомобіля та вийдіть на жовтню. Повільно, ключ поворіть. Попустіться на поле зверненці до команди «Стоп!» «Стоп!» «Повільно, спиною рухатись на мій голос!» «Повільно!» Голову від мене! В автомобілі є пасажири? Немає! Є заборонені речі? Немає! Є зброя? В Немає! Наживі. На порушника надягають кайданки. Правоохоронці розпочинають перевірку автомобіля. Чисто. Спочатку ми зупинили автомобіль, перевірили, чи є хтось в автомобілі. Вийшов порушник, який спричинив ДТБ. Потім ми положили його за автомобіль, щоб він нам не мішав далі. Перевірили далі автомобіль, чи є ще пасажир в автомобілі, чи є заборонені речі у багажнику автомобіля. Потім ми порушника посадили на заднє крісло автомобіля, і далі ми відправляємося в районний відділок поліції. Далі по розкладу обід. До їдальні курсанти завжди рушають з піснею. Ой, Україна, стрілю маменько, тобі вірненько присягнем. Серце, кров, честь, любов, все тобі. Віддати в боротьбі за Україну, за її волю. На кухні теж чергують курсанти. Чергова кухня має виконувати свої обов'язки, тобто слідкувати за порядком, слідкувати своїм особовим складом, слідкувати, щоб все було вчасно накрито і щоб всі були задоволені смачною їжею, яку нам готує наш кухар. Сьогодні меню у нас борщ, макарони, риба і хліб, а також смачна намазка села. Обід курсанти з'їдають за лічені хвилини, зізнаються, справді смачно. Борщ, макарони, риба. Я всього борщ. Після обіду заняття продовжуються у спортивному залі. Досвідчений викладач і майстер спорту з дзюдо Костянтин Федченко демонструє прийоми затримання. Курсанти об'єднуються в пари і по кілька разів повторюють вправи, аби досягти максимальної швидкості і вправності. Ліву руку дайте за свою. Це є. Зараз до вас буде замовлена поверхня перевірка за статтєю 34. Вам зрозуміло? Заняття з фізичної підготовки за розкладом кілька разів на тиждень. Втім, спорту курсанти приділяють набагато більше часу, говорить викладач. Кожне утро у нас є зарядка, там, і, опять же, такі є секції, на які вони ходять.
То есть, в принципе, спортивной жизни они живут как бы постоянно, да, и каждый день какие-то элементы спортивной жизни у них встречаются. Без тренувань свого життя не уявляє Антон Схотіні. Воркаутом хлопець займається третій рік поспіль. Саме регулярність вправ допомогла успішно скласти іспит з фізичної підготовки, розповідає хлопець. Я займаюся стрітліфтингом, воркаут. Займаюся на протязі 2 років. Маю КМС по цьому виду спорту. Приваблює динамікою своєю, приваблює красиві елементи, виходять. Увесь вільний час присвячує спорту і Карина. Дівчина – кандидат в майстри спорту з гімнастики. Цей вид спорту мені подобається, тому що він граційний, жіночий. Зараз теж я встигаю тренуватися. О 16.30 курсанти продовжують навчатися. Тепер індивідуально. У кімнаті для самопідготовки готуються до завтрашніх занять, пишуть реферати та курсові. Взагалі-то задають дуже багато, тому що в нас 2 роки ми навчаємося, третій ми вже працюємо. Тому, як я вже сказала, це тут дуже багато і вчитися дуже важко. Треба готуватися кожного дня щось вчити. І саме на підготовці нам дається 4 години. Виділяють, щоб підготуватися або в комп'ютерному класі, шукати певну інформацію для пар. Але на навчання Аня не шкодує сил, бо твердо вирішила, стане справжнім професіоналом. У мене батько працював в поліції. І я вирішила братися на цю професію. Хочу доказати тату та все своєму, що я також можу бути поліцейським. Взагалі він хоч і хлопчик, а тату вийшла я. Тому хотілося доказати, що всі дівчата десь сильні і також можуть бути працювати в цій сфері. Бажання стати курсантом виявили більше 250 абітурієнтів з усієї України, розповідає директор Сумської філії Харківського університету внутрішніх справ. З них відібрали найкращих. У 2019 році ми вперше в історії Сумщини набрали 75 курсантів, які навчаються за програмою «Правоохоронна діяльність». Вони набрані саме для потреб звичайно поліції Сумщини і також України, тому що є у нас географія така розширена, вони приїхали з різних куточків України. Це саме Суми, Сумщина, звичайно, це Луганська, Донецька область, Волинська, Херсонська, Полтавська, Чернігівська, Харківська. Тобто географія досить така різноманітна. Вони будуть навчатися за експериментальною програмою, яка запроваджена Міністерством внутрішніх справ. Це 2 роки вони навчаються саме тут, на денній формі навчання. І рік вони будуть навчатися на заочній формі навчання в якості слухачів також за кошти бюджету державного, звичайно. Але ж вже вони будуть проходити рік таку виробничу практику саме на посадах інспекторів патрульної поліції або груп швидкого реагування. За це отримуватимуть повноцінну зарплату поліцейського, яка нині складає щонайменше 12 тисяч гривень. На додачу – 100% працевлаштування після завершення навчання. У перші 2 роки навчання отримують стипендію. Курсанти повністю забезпечуються форменим одягом, триразовим повноцінним харчуванням, ну, звичайно, місцем проживання, і це і білизна, і так далі. Вони отримують так звану стипендію, хоча це грошове вже утримання поліцейське буде. Вони, звичайно, будуть працевлаштовані 100%, тому що їхня служба вже пішла. Також із соціальних таких моментів на них розповсюджується безперечно. Це і
100% медичне забезпечення, соціальне страхування, ну, не дай Бог, внаслідок якихось там службових завдань і так далі. Але ще вони після 2 років своєї вже служби мають право взяти, ви знаєте, є програма започаткована міністром внутрішніх справ і кабінетом міністром, звичайно, підтримана, щодо отримання житла в лізинг. Тобто держава оплачує відсотки за придбання там відповідного житла, яке там по нормам положено і можуть вони придбати. І тобто вже молоді люди вже на 3-му курсі вони можуть отримати житло. По завершенню навчання курсанти отримують водійське посвідчення, диплом про вищу юридичну освіту та офіцерське звання поліцейського. Поки ж старанно навчаються. Життя у казармі не лише дисциплінує, а й згуртовує. Тому неповні 2 години відпочинку перед відбоєм курсанти завжди проводять разом. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина.